Мешканець Дніпра публічно спалив свій російський паспорт і закликав громадян країни-агресорки вчинити так само. 52-річний Василь Василишин переїхав в Україну із російського Сибіру 25 років тому. В Дніпрі народилися його онуки і отримали українське громадянство. Сам же Василь отримав посвідку на проживання і аж до вторгнення Російської Федерації в Україну не замислювався про зміну громадянства. Адже, каже, за ці роки не відчув жодних утисків. Нині говорить, не хоче мати нічого спільного з країною-вбивцею, хоче отримати український паспорт і стати на захист держави, в якій мирно жив і працював чверть століття. Василь працював в Україні водієм, був також підприємцем. Мені ніхто не сказав, що я москаль і що-небудь. Ну, я був на Западній Україні дуже часто. Я був в тому ж Маріуполі дуже часто. Я був в Бердянську, ну, я не знаю, в Харкові. Мені взагалі в Харкові чуть не рідний город. Я коли бачу, що з ним відбувається, мені сльози текуть. Ну, реально, що він творить? Це фашист. Я не хочу бути гражданином цієї країни, країни-агресор. І слава Україні! Люди, які мають гражданство Росії на Україні, зробили те ж саме.